Олександр Пронкевич, доктор філологічних наук, професор, директор Інституту філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? У мене настрій робочий. Я готовий відповідати на всі ваші запитання. Так, насправді сьогодні 8 травня, День пам'яті та примирення, і ми вас не просто запросили до студії саме сьогодні. Ну, і що я маю сказати з цього приводу? Розкажіть нам, на вашу думку, взагалі, наскільки важливо відзначати цей день, тому що Україна, я вже вкотре повторюю долучилася 2014 року. Так, до відзначення цього дня, до цього ми, скажімо так, за таким радянським святкували лише 9 травня. Ну, очевидно, завершення таких колосальних страшних подій, як війна, в цьому конкретному випадку, будемо говорити, закінчення Другої світової війни в Європі. Це 8 травня. Воно називається VE Day. Да? Тобто і 9 травня, як закінчення війни для Радянського Союзу з гітлерівською Німеччиною, це колосально важлива подія, і треба відзначати. Часто люди так роблять помилку, замість відзначати, говорять святкувати. Святкувати, так. Так, це є головна колізія, тому що коли ми говоримо про День пам'яті і примирення, мова, очевидно, йде про те, що треба подумати, згадати цей день скорботи і зробити все, щоб війна не розпочалася. Коли День перемоги святкується, він святкується для того, щоб розпочати, ну, будь-якому, за будь-яких обставин, але не війну. От. Це, в принципі, так. Але те, що відбувається з тими людьми, які переживають це свято, як вони ставляться або цю подію, розумієте? Тобто це теж дуже важливо, тому що тут дуже неоднозначне, неоднорідне ставлення. Ви знаєте, що кожен з цих дат має історію, і в Європі вона має свою традицію, в Україні з 2014 року. День перемоги в Радянському Союзі і пострадянському просторі замінював смисли. Так, і, до речі, його ж почали святкувати. Абсолютно. Його спочатку 45-го року святкували, до 47-го року відзначали, потім взагалі не відзначали, він навіть не був вихідним днем. Тільки 1965 року Леонід Ільич Брежнєв відновив, і тоді з'явилися паради. І з кожним разом паради, кухні. І, на жаль, за цим забувається те, що це була страшна війна. Загинули люди, величезна кількість людей. Але тут вже інші історії, про це можемо поговорити окремо. Я закликав би просто подумати про символічне значення цих двох дат. Ну, сьогодні 8, завтра 9, відзначати обидві дати і думати. Так, мені здається, тут просто потрібно розставити вірно акценти, тому що насправді, як ви вже і казали, святкувати, ну, тут такий собі привід для святкування, тому що за оцінками експертів, лише українців загинуло під час Другої світової війни у складі різних армій. Це була і польська армія, і Червона армія СРСР, близько 8-10 мільйонів. І це лише українці. Тому тут насправді такий собі привід для святкування. Ми знаємо, що країна-сусід, там зараз є такий культ, дуже популярне слово в інтернеті – «побєдобєсія». Ну, розумієте, в чому проблема? Крім культу, безумовно, ті люди, які можуть, вміють додумати, вони до цього ставляться критично. Це не можна. Маси там, вони шаленіють від різних там, перевдягають дітей. От я вчора дивився в інтернеті, там спеціально зробила таку люльку, ветеран. Ляльку, ветеран, такий собі, значить, він такий. Лялечка така, да, з таким
почути, але ж в наш час так само такі фотосесії роблять. Я хочу сказати, у них є дуже сильно професійне середовище, яке займається переосмисленням цього. Це історики, це науковці, які дали переоцінку фактично всім фактам, всім явищам. Вони вивчають ці речі. І тоді виникає просто цікавий феномен, бо насправді, якщо ви хочете дістати таке нормальне переосмислення історії війни, ви можете це зробити. Але публіка займається чимось іншим. Так, от ми якраз кажемо про тверезе осмислення і розуміння війни. Тобто дійсно, коли ось дитину маленьку перевдягають ось ці костюми всі, ну, це не є осмисленням. Я правильно розумію вашу думку? Ви ж не можете заборонити батькам це робити. По-перше, по-друге, коли ми кажемо, що вони так роблять, я завжди питаю, а ми ж інакше робимо, коли робимо якісь свої речі. Ви правда? Тобто це взагалі таке пострадянське ставлення. З дитиною можна робити. Дитина лялька, дитина щось. Це вже в неї є якась доля. Ми її спроєктували, коли граємось в такі ігри, розумієте? Тобто це така історія. Звичайно, я би цього ніколи не зробив, за будь-яких обставин. Розумієте, тому що це не нормально для мене. Ну, так історію не вивчиш, якщо не поясниш. Ну, але ж ви розумієте, от зараз вони обговорюють, просто я дивився Радіо Свобода, слухаю Радіо Свобода. Значить, і вони показують парад там десь в П'ятигорську, там, значить, діти прийшли в такому, але вони в руках тримали іграшки, американські автомати F-16. М-16. Нормально, не? Це уявлення людей, це відображення того, яка каша в їхніх головах. Розумієте? Але ідея така, щоб цю кашу скерувати в якийсь там сенс. Ну, тоді мені стає просто сумно і страшно, коли так відзначають дату. Але ви розумієте, коли буваєш в таких місцях, як Освенцим, або Майданик, я коли подорожую, я постійно відвідую місця, пов'язані з не тільки Холокостом, розумієте? Тому що ми повинні дійсно про це більше говорити, розповідати про ту страшну, абсолютно жахливу, нелюдську, я не знаю, для війни немає слів, для того, щоб описати війну, немає слів, це я вам кажу як професор літератури. Розумієте, немає. Це такий об'єкт, а починаєш казати, а коли потім це перетворюється на таке шоу і так далі. От один з прикладів, як ви кажете, там дискусія, яка була з приводу 27 січня, це була річниця зняття блокади Ленінграду. І у них була така історія. А привеземо зараз польові кухні, будемо робити. І місцеві кажуть, ви що, збожеволіли? Вони ж померли від голоду. Ви тут будете їсти, щоб їх... Ну, прибрали це все. Прибрали. Паради. Навіщо нам парад? Навіщо нам парад? Да, салют так. Тому що за часів війни був єдиний салют, який давали за межами Москви, це був 27 січня. Дуже це все складно, розумієте, цим треба займатися, дуже глибоко осмислювати. І тому то наша дата сьогодні називається День пам'яті і примирення. Да? Тобто ми йдемо через те, що ми заглиблюємось в пам'ять, ми йдемо в історичну пам'ять, але ми не граємося з нею. Не перетворюємо, хоча це дуже тяжко, на ідеологічний міф, для мобілізації якихось енергії, щоб побудувати якусь там, не знаю що, розумієте. Ми намагаємо в цьому розібратися, але як тільки ми спробуємо в цьому розібратися, виникає такий момент, що я можу порозумітися з кимось іншим. От ви сказали, українці, і не згадуєте, на Вафенесес, Галичина, українці теж там гинули. УПА. Мені теж цікаво, я задаю запитання своїм товаришам українським, а як УПА потім об'єднувалася з тими, вони ж потім опинилися в DP Camps, вони опинилися там, в інших частинах, каже, дуже швидко, через те, що в них був спільний ворог. Да? Тобто, але вони під час війни фактично вони були по різні боки,
Правда? Історія така, там дуже такі складні моменти. В цьому треба розбиратися, тому що людей по-різному проводили. Ну, розбиратися насамперед, ну, і до сьогодення, тому що є багато ще таємниць. Ми про це сьогодні вже не одразу. Правда, ну, ми сьогодні просто говоримо про цю дату, тому, скажімо, якщо ви мене запитали, що це для мене, це от такий, може, не дуже такий, знаєте, у нас ранішні такі розмови, але ото я зранку прокинувся, і вчора, коли ви мені зателефонували, ото я постійно думаю. І я думаю, що це правильно. От ходити, думати. Ходити, ну, розмовляти з людьми, читати книжки, ну, але уважно, дуже обережно ставитися до таких пропагандистських різноманітних штук, які в нас буває, розумієте, отак. Олександр Вікторович, розкажіть, будь ласка, як ми знаємо, що цей день в Європі відзначається вже давно, День пам'яті та примирення. Розкажіть, будь ласка, як європейці ставляться до цього дня, як вони його відзначають? По-різному, залежно від конкретної ситуації, тому що, ну, читаєш, наприклад, Франція, звичайно, Великобританія більше відзначається свято, набагато більше, ніж інші країни. Німеччина, для Німеччини цей день, що там таке, звільнення від націонал-соціалізму. Тобто це абсолютно різні, очевидно, проекції. Якщо Великобританія, то в них там є теж свої якісь спеціальні місця для святкування, кораблі заходять, тому що в них колосальна кількість людей була задіяна у цих поставках по ленд-лізу. Люди, які загинули не тільки в Європі, а в них же зовсім інший тип війни був. Тобто там була авіація, там були кораблі, там було щось інше. Вони, так, от вони от це відзначають. Французи дуже складно, тому що половина Франції була фактично союзницею Гітлера. На Пітенівська Франція. Німеччина, ось вам така історія. Італія взагалі відзначає День перемоги 25 квітня. Тому що в них був повалений цей день? Ні, тому що врешті-решт 45-го року цих фашистів з Італії повністю вигнали. Тобто і німців, і італійців, тобто всіх там туди. І в них це називається звільнення, не пам'ятаю точно, Італії від фашизму. Розумієте? Болгарія, наприклад, святкує 9 травня, але хто там святкує? Святкують проросійські якісь, тому що знову Болгарія всю війну була частиною німецького блоку, а потім щось там змінилося, розумієте? Аналогічна Румунія, аналогічна Угорщина, тобто країни з такою пам'яттю, вони по-різному це святкують. Тому оце мені ідея Організації Об'єднаних Націй 2005 року подобалося. Ну, визначайте обидві дати. Тобто вам подобається ось ця ідея про обидві дати, так? Так цікаво насправді, да? Тобто і корисно насправді, якщо у вас є привід не один день думати, але ж побутували думки. А потім всі 365. Так, побутували думки, що ось, наприклад, у нас 9 травня традиційний вихідний офіційний, і щоб трішечки, скажімо так, переграти, щоб 8 травня був вихідним, а 9 ні. От. Ну, а ви ж самі сказали, що це свято запровадили 2014 року. Так. В якому контексті історичному? В тому контексті, що День перемоги використовується для фактично пропаганди неоімперіалізму російського. Розумієте, тут людина, яка може просто звикла святкувати це свято, тому що все життя, ну от я почав святкувати, ну не святкувати, а відзначати. І в цьому сенсі то у нас було завжди святкування. Ну я пам'ятаю День перемоги, ну, наприклад, з 1970 року, коли мені було 7 років. Ну, значить, ну так, вже майже 40 років. Є такий стаж вже, і я бачу, що воно змінюється, змінюється, змінюється. Але люди звикли до цього, до цієї дати, до цього свята, можна навіть так сказати, розумієте. І, але вони хочуть принести просто квіти, але йде така колосальна пропагандистська хвиля,
яка вписує їхні дії, попри навіть можливо їхньої волі, а часто там є різні історії. Да? Тобто цей колосальний пропагандистський неоімперський наратив. І тому у нас каже, ну давай, от у нас буде. І мені здається, що це мудра ідея не скасовувати свято, не скасовувати дату, а застосувати іншу стратегію. Давайте подумаємо. Отже, ваш заклик – подумати, зважити і подумати. Я би закликав, і хто вміє, хай помолиться за тих, хто загинув. Да? Хто не вміє молитися, хай в інший спосіб знайде, та, знайде якийсь шлях до того минулого і спробує хоча б усвідомити, що це було. Це була страшна річ. І це не привід для святкування, а привід для скорботи.